1 та 2 червня у парку Придніпровський відбулися змагання зі стрітболу, участь у яких брали команди з різних міст України – Харкова, Києва, Кременчука та Кропивницького. Перш за все, завдання цього турніру – це популяризація баскетболу у цьому місті. Також окремо хочу подякувати адміністрації міста за підтримку та допомогу у організації. Частину коштів, які ми зберемо на цьому турнірі, ми передамо на необхідність ЗСУ. Серед учасників, кількість яких сягала понад 150 осіб, були дівчата та хлопці 2009-2014 років народження. Кожна вікова категорія зіграла більш ніж 5 ігор, під час яких гравці мали змогу позмагатися суперниками у запеклій боротьбі за першість. Я займаюся вже 2 роки, тому я морально, психічно я до цього, звичайно, готова. Просто прийшла сюди розслабитися, пограти в баскетбол. Ми будемо боротися до останнього і покажемо справжній клас. Я люблю баскетбол, я приймаю участь взагалі абсолютно в будь-якому соревнованні. Надеюсь, у меня будет сильный соперник. Я смотрю, тут есть парни, которые 2 раза выше меня и 2 раза тяжелее. Поэтому это будет интересно. Я очень хочу победить. Яскраві емоції, медалі, грамоти, а також фірмові призи від баскетбольного клубу «Пуштім» – те, що у результаті отримали учасники змагань. Кожен з них якнайкраще продемонстрував свої вміння та навички, а також навчився чомусь новому. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.